безперечно, про нас з вами, це про 2010-13 роки, це про 39-54, ну, грубо кажучи, знов-таки 2013. Ну, і не про всіх нас. Новий історичний роман братів Капранових – історія про трьох молодих людей, котрі потрапили на війну під однаковим іменем та прізвищем. А багато років потому випадково зустрічаються двоє їхніх нащадків, і між ними спалахує кохання. Герої ведуть родини історичне розслідування трьох доль, які переплутались і стали фактично однією потрійною долею – долею українця у Другій світовій війні. Сьогодні у нас в Україні йде війна, і в підґрунті цієї війни стоїть питання, грубо кажучи, на чиєму боці воювали твої діти. Да? Є погані бандерівці. І є хороші червоноармійці. Чи навпаки, є хороші бандерівці і погані червоноармійці. Власне кажучи, про це наш роман. Родина Капранових зіштовхнулась із такою дилемою. Адже один дід, Дмитра та Віталія, воював у Червоній армії, інший – в УПА. Історичний роман писали 4 роки. За цей час дослідили чимало мемуарів військових часів Другої світової. Вивчали матеріали, тому що поставили собі задачу нічого не вигадувати, а не вигадувати про війну гріх, бо там, грубо кажучи, наш один дід воював, а другий сидів в румунському, а потім в радянському концтаборі. Ну і що можна про це вигадати, да? Коли я з ними розмовляв, ми у них на руках виросли. Ну, а крім того, ми почали в 12-му році. А з 12 по 16, коли з'явився роман, щось змінилось у нас в Україні. І нам довелося переписувати роман через ці зміни. Серед найголовніших змін в романі – це його кінцівка. Коли планувався роман, у нас був Янукович. Потім разу Януковича нема. Ну не будеш же залишати читачів з Януковичем, якось невдобно. І довелося переписувати досить серйозний кавалик, оце 2 роки з 14-го. Тож тепер Віталій та Дмитро Капранови подорожують Україною із своїм новим романом. Перед усім районні центри, в Хмельницькому ми через дороги. Да, тобто ми до вас все одно би доїхали, але зараз до районних центрів не сильно швидко доїдеш, так? Але до вас, слава Богу, ми без пригод. Тому наша задача – зустрітися з читачем в місті його, там, де він побутує, як це, в середі обітання. Тому що, знов-таки, телевізор – це телевізор, радіо, а справжня культура передається от очі-очі. На зустріч із письменниками запрошують і в Кам'янець-Подільський. 8 грудня там вони організовують одразу дві презентації – у Центральній міській бібліотеці та у Національному університеті імені Івана Огієнка. Дарина Денисенко, Іван Мовчан для інформаційного випуску.